Привіт! Мене звати Емма. Я учениця 5 класу. Сьогодні я хочу вас познайомити з чарівною зимовою казкою Ганса Андерсена. Це казка «Снігова королева». Ви готові вирушити у захоплюючу подорож? На сторінках книги вас чекатимуть казкові персонажі. Деякі з них добрі, а деякі – ні. Друзка з диявольського дзеркала потрапила у око Каю, і снігова королева забрала його з собою. На вас чекатимуть цікаві зустрічі і неймовірні пригоди дівчинки Герди, яка вірить у силу дружби і любові. Разом з нею ми спробуємо розтопити найхолодніше заморожене серце. Уже зацікавилися? Тоді рушаємо разом до чарівного зимового світу. Усе, що вам знадобиться – книга і чашечка гарячого шоколаду, щоб не замерзнути при читанні. Буде дуже холодно і цікаво, я обіцяю.